Чарівна книжка про какашки – найгучніша новинка. Вона допоможе дітям 2-3 рочків подолати будь-які проблеми, незручності у такому природньому для кожної людини процесі. Вона розповість малюкам, що какати – це важливо, природньо і зовсім, зовсім не соромно. Що какають усі, хто їдять. Живі істоти роблять це у морі та в лісі, з дерева та в унітаз. Какають кружечками, ковбасками і навіть трояндами. Одним словом, це нормально і аж ніяк не соромно. Головне знати прості правила гігієни. Книга проілюстрована яскраво та з гумором, мінімум тексту, але уся інформація вичерпана та змістовна.